Прем'єр-міністр Володимир Гройсман проінспектував роботу державної програми «Пакунок малюка». Нагадаю, ініціативу запровадили у вересні. За словами прем'єра, до кінця цього року роздадуть більше 100 тисяч пакунків. Проконтролювати це мають місцеві органи влади. За словами Гройсмана, створення належних умов для збільшення народжуваності – головний пріоритет роботи уряду. Головна ідея полягає в тому, щоб підтримати народжуваність в Україні, тому що я глибоко переконаний в тому, що українців має бути більше, але для цього ми маємо створити належні умови через підтримки материнства і народжуваності. І тому народилась така ініціатива надавати підтримку у вигляді такого пакунку малюка, який з перших годин життя малюка є дуже корисним. І ми будемо розвивати цю ініціативу і далі. І це вже така нова традиція, яку ніхто ніколи не відмінить.